нас такі веселі дівчата, такі веселі гості. І я з задоволенням їх зараз представлю. Це Христина Червенюк, студентка філологічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича, членкиня команди КВК «Гроші на штори», а також Софія Склярюк, студентка педагогічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича, членкиня команди КВК «Гроші на штори». І ми вам кажемо доброго ранку! Мені здається, що вас питатися про ваш настрій немає змісту, але все ж таки, можна як ваш ранок? Так, чи ви любите ранки, осінні ранки? Ну, можна я відповім, так? Любимо ранки осінні, коли вони класно починаються, коли вдома є вода. Але да, хотіли подякувати Чернівцям за канал, за зачіску. Спонсором зачіску да, нашої застеріки. А по нас можна приділити, в кого є вода вдома. Хто живе за містом в особняку? Скажи, ти що помила голову? Я кажу, що є якісь причини. Ось такі ранки розпочинаються. Ну, як ви зрозуміли, да, сьогодні у нас позитивний так, день. Так, сумно нам не буде, і вам точно. Отож, ми розпочинаємо «Ліга сміху». Це головна тема нашої розмови. Дівчатка, скажіть, коли цей проект з'явився у вашому житті? І чому, як ти заповнила анкету, чого дивишся? Це почалося десь півроку тому. В березні місяці стартував запис, скажімо, подачу заявок. Це Тернопільська ліга сміху, нагадую, так, то треба було подати заявку, і ми до цього давно грали в коледжі в КВН, і ну, тут є чемпіонами області, я думаю, чому б ні, можна спробувати. І заповнила анкету, заявку, відправила на пошту. Але дівчатам не казала? Ну, я якби десь повідомляла їх, що планую. Да. До того, що так, до цього ми моменту. Ми з Софією грали до того в Рівненській лізі сміху, да. І якийсь такий запал цієї енергії і бажання повести нашу команду, аби ми вже всі разом десь себе спробували. Тому що, ну так відверто кажучи, то всі думали, ваш рівень залишиться на рівні Чернівців. Ми так собі збирались думками і думали, добре, ми поживемо і побачимо, як буде далі. І насправді одного разу Софійка, ми всі студентки, в одній групі навчаємось, подруга, вона каже, знаєте, дівчанки, я заповнила анкету. А напевно не казала, тому що цю анкету можуть прийняти і запросити нас на фестиваль, а можуть не прийняти і не запросити нас. А вона тобто чекала відповіді. Так, плюс до того в нас ще всіх. Я заповню анкету, знаючи, що всі ми на практиці, в різних школах, в різних точках міста. І зібрати нас всіх разом, це буде дуже складно. Але я думаю, окей, попробуємо. Як так, якщо доля, то отже нам місце там бути. І дійсно практика, ми всі такі в своїх шалених уроках, підготовці до завтрашнього дня, тому що переддипломна практика. І тут Софія каже, нам треба їхати в Тернопіль, тому що нас запрошують на фестиваль «Ліги сміх». Який Тернопіль, якщо кожного дня у нас по 5 уроків, і ми на місці вчителя, за нами весь клас закріплений. Тут ми швиденько вирішуємо це питання і на один день збираємось взагалі. На посухові, так? Ну, це вже повністю як уже фестиваль. Так, на фестиваль «Ліги сміху». Тобто нас відібрали по анкеті і по кілька відео. Да, ми відправляли свої відео, те, так, що ми в режимі онлайн редактування виступали, відправили відео, і приїхавши, ми розуміємо, що не всі ті, які подавали заявки, не всі команди пройшли і приїхали в Тернопіль. А ми тут молоді вчителі і відпросилися зі школи на один день, виступаємо. Хто відпросився, хто просто втік. Я жартую. Вже не студентка під коледжу, можна розказати. І так почалося наше ось таке цікаве. Цікава подорож. Я просто нагадую, що у нас не запікують, тому ця вся інформація зараз іде в прямий ефір. Щоб ви зараз розуміли. Нічого, пари вже розпочалися, то я думаю, що викладачі не побачили. Ну, просто ми нагадаємо для всіх телеглядачів і, можливо, викладачів, що перегляд цього можна побачити в Фейсбуці потім, а потім на Ютубі. Дівчата, чому ви обрали для себе такий от жартівливе життя як хобі? Можливо, це не хобі. Так, можливо, це не хобі. Можливо, це стиль життя, так. Кожна з нас у команді дуже різна і відіграє важливу роль. Нас є п'ятеро, на жаль, сьогодні ми з Софією присутні. Ми всім передаємо привіт. Привіт, так, вам тепленько вдома.
Ну, ладно, я на стаціонарі вчусь, мені зараз на пари, прощаємо. І кожна з нас відіграє важливу роль. І коли ми збираємося всі разом, це така буря емоцій. І цю бурю емоцій потрібно показувати людям, тому що справді досвід показує те, що можна щось писати, можна рухатись вперед, тому що команда потужна, приємно, коли нас хвалять, приємно, коли кажуть, ви можете краще, і ще більше стимулюють до того, аби при цьому, що питання, як звучало, чому веселий стиль життя, якось так, то, ну, воно так виходило само собою, ще в коледжі на парах. Тобто ми не стараючись, у нас зібралася така компанія, де кожен один одного розуміє, і це все почалося з самих пар, коли в нас просто виходило жартувати, виходило бути на позитиві, смішними, і воно якось так склалося. Ну, доля, ви зазначаєте, що ви всі в команді різні. Угу. То як ви вживаєтесь, і як у вас взагалі відбувається робота в команді? Як ви пишете жарти? Хто вам допомагає? І які ролі ви відігруєте в команді? Кожна з вас. Софія у нас капітан команди, є Кристина, це конференсьє. Я відіграю таку дуже цікаву роль, вийшла, оголосила мініатюру і назад зійшла. А те, що дівчата мають переодягатись, шукати реквізити, тебе не хвилює. Неправда. Ми всі одне одного підтримуємо. Да. І Даніела Твердохліб у нас актриса. Угу. Також є Інна Скиденюк, учасник команди, теж актриса, і наш звукорежисер. Да. Не потрібно завжди забувати за звукорежисерів. Так, це вагомий такий і важливий член нашої команди, mm-hmm. та й кожної команди, тому що музика це додає настрою людям у залі. Підкреслює. І плюс людина, яку не видно за сценою, і на сцені її ніхто не знає, але вона так багато робить дуже для важлива, нашого виступу. Це mm-hmm. наша Наталочка Сіка. І ми кожну, я не знаю, ну кожна людина, напевно, якщо зараз настане якийсь період, що потрібно десь щось вибирати, ми не знаємо, як ми одна без одної. Угу. Замінити якусь людину в команді це вже неможливо, тому що і пройдено постійно 4 етапи Тернопільської угу. лії сміху, 4 роки. Так, попереду ще 2. 4 роки навчання, вже такі рідні люди. І ще хотіла додати, от постійно я шукала, тобто там, якщо розглядати варіант в майбутньому, там це телевізійна ліга, так, mm-hmm. то я постійно думаю, ну туди повинні йти команди з якоюсь ізюминкою, так, з родзинкою. І я думаю, в чому ж наша родзинка? І потім, коли нам вже після наших виступів редактори говорять, що ви на себе збоку дивилися. Я дивлюся, а ми реально, ну яку нам треба ще розинку, якщо ми всі різні, у нас вона справді є, і, ну, і це класно. Ви сказали, що 4 етапи вже пройдено. Угу. А яка мета взагалі от далі йти у вас? Угу. Просто такий спортивний інтерес, щоб досягти уже чогось високого, чи щось інше мотивує? Можливо, оцей спортивний інтерес був на перший день, на фестиваль, коли ми приїхали, хотіли просто дізнатися, що воно, як його їдять. І як воно все далі піде в нас. Але в процесі це все переросло в велике нестримне бажання рухатись далі. І ну, насправді це телевізійна ліга, далі фестиваль в Одесі, який, можливо, дасть змогу йти далі, так, пробувати. А зараз це просто такі маленькі сходинки досвіду. І ми працюємо постійно з редакторами, чогось навчаємось, ростемо, скажімо так. Жага до професійного зростання. Ось так от ми закрутили. Гаразд, ви сказали, що відбулися 4 етапи Тернопільської ліги. А що це за етапи? Що там відбувалося? Розповідайте. Перший – це ми поїхали на фестиваль, це був березень місяць. По прийнятій нашій анкеті ми приїхали, це була перша гра. Відбір. Схема як на телевізійній лізі. Тобто тренери якийсь тренер нас відібрати і йти з нами протягом всього сезону. Нас відібрав народний артист України Гриць Драпак. Угу. Людина, Котру не можна згадувати без посмішки. Без посмішки, тому дівчатка, і вже приємно. Ну, все нормально. Все ну, людина, котра підтримує, допомагає, надихає і готовий вийти і на підборах, і в сукні, як ми робили останнього разу. Тому з тренером нам точно пощастило і дякуємо долі і Богу, що в нас так якось ми гармонійно всі дівчатка. Склалося, і так? Тут такий колоритний Гриць Драпак, народний mm-hmm. артист України. Друга гра у нас відбулася в квітні. Так, у квітні, звичайно,
Також ми готували з тренером. З тренером уже, тобто ми маємо презентація команди плюс презентація тренера. Тобто як на фестивалі нас вже відібрали, тут ми вже показуємо. Тема гри, здається, була знайомство з тренером. І оце ми нещодавно приїхали, теж два конкурси було. Перший на тему, нагадай, пародія. Була пародія і також візитка. Так. То два ще ви робили пародію? Це був наш зірковий час. Я скинула вам декілька фрагментів цієї пародії. Ми робили пародію на «Холостяк». На «Холостяк» телешоу. І це було дуже круто, це було мега круто. У нас є четверо в команді, ніби, хоч я не актриса, як я сказала кілька хвилин тому, і не відіграю такої ігрової ролі в команді, але і мене залучили в цій прекрасній пародії, і нас було ніби по сюжету чотири учасниці, кожна мала свій образ, цікавий, хтось не цікавий, але він видався для глядачів ще цікавішим, тому що хтось грав дівчинку з села, хтось просто дівчинку з села, тобто такі смішні, так, ми ніби трішечки навіть і перевтілювалися, тому що були задіяні мейкапи, грим, костюми. Наскільки розумію, Гриць якраз був тим холостяком, так? Пародії не можна було тренера. Але якби він був, то Драпак точно би був нашим холостяком. Якщо ви потрапляєте до телевізійної версії, так, Київ, кого би ви хотіли собі за тренера, щоб хто вибрав вас? Я думаю, що це теж повинен був бути чоловік. Чоловік, так. Нам треба розбавляти нашу жіночу компанію. І як каже Грізірбак, я не розумію, як ви можете зорганізуватись. Ми спочатку говоримо про все на світі, про манікюр, про те, хто де сьогодні був. Дівчата, репетирую. А, згадала. А він каже, дівчатки, я вже дві пачки СРС, скоро з вами неможливо. А ми звикли, нам нормально, нам подумаємо, що ж ми, ну, нормальні речі, бо як. А от для чоловіка це, напевно, він собі думає, да, 5 дівчат разом взятих, і я один, то треба контролювати. Гаразд, ну, ми представимо ситуацію. Ви пішли в телевізійну лігу, ви виходите на фестиваль, піднімаються всі чоловіки. І кого б ви обрали? Так, Юрій Ткач або Кошовий. Та самого ще Влад Яма є, Ігор Ласточкін. Так. Ласточкін. І ми кожен із учасниць взяли б. Отак можна? Обирали би гумориста чи Влад Яма, він танцівник. І скоріше за все, що гумориста, так? А яка би для вас була взагалі мета співпраці з тренером? Ви би хотіли щось навчитися чи, можливо, десь спробувати пробитися далі? Для вас що більш важливіше? Складно зараз. Це не скромне таке питання. Так. Ну, як на мене, якщо мені дадуть можливість відповісти, то, а потім уже з командою, наприклад, це обговорювали, то, звичайно, це спочатку чогось навчитися, тому що без величезного досвіду, який за плечима залишиться, сенсу кудись пробуватися, ну, нам скажуть дівчатка, ви ще, наприклад, там не доросли, як люблять казати в цій сфері. Тому, а вже керуючись зірковим тренером, котрий нас вів би в цій цікавій грі, то, звичайно, можливо, був уже далі розмова про те, що десь кудись пробувати далі, себе. Так? Супер. Так, вище. Ваші батьки не бояться вас відпускати на такі проекти, адже, ну, все ж таки, слава, там... Популярність, слава. Уже немає відбитку від цих підписників в Інстаграмі. Взагалі, як ставляться ваші батьки до вашої діяльності? Батьки підтримують, тому що, напевно, якщо б не було підтримки, то ми б зараз і тут не сиділи, і це вічно, ну, тобто, в першу чергу повинно бути взаєморозуміння, повинна бути підтримка, тому що ми їдемо на кілька днів, ми там готуємось. Важливий фактор, вибачаю, що перебила, в нас, ну, я, напевно, думаю, що батьки підтримують і їм подобається те, що в нас є спонсор, плюс-мінус ми намагаємось його знаходити на кожну гру.
І ну, це якби полегшує, так, з фінансової точки зору допомогу батьків, і мені здається, це теж круто. Так, важливий такий нюанс, що дякуючи людям, котрі підтримують нас і готові допомогти для того, щоб ми розвивалися, молода команда, дякуємо за те, що входять в ситуацію, дають нам фінансові... А можна озвучити, так? Можливо. Ні. Це вже буде так, реклама, так, а потім я буду йти і платити за цю рекламу. Взагалі, от, якщо там не називаючи ваших спонсорів, чи важко взагалі знаходити людей, які на сьогоднішній день готові підтримувати якісний гумор? І в нашому місті, і взагалі, щоб люди розвивалися по всій Україні? Так, я думаю, це складно. І для того, щоб от так люди вірили, да, тобто готові були вкласти якісь гроші, потрібно доводити, що ти щось значиш, чи що в тебе щось виходить, скажімо так. Щоб чітко розуміли, на що, за що, куди і з якої мети. Меркантильні більше такі, так, погляди. Такі, так. Тобто. Угу. Але, дякуючи Богові, ми потрапляли на тих людей, котрі нас розуміли з першого разу і запрошували нас звертатися на другий раз. Супер! Так, саме головне, що є люди, які готові вас підтримати. Це дуже важливо, так, насправді. Так. Ми, як спочатку вас представили, ви студентки гуманітарних таких факультетів. Допомагає це в написанні текстів? Чи все береться з життя просто? І взагалі, як пишете жарти? От як вони народжуються? Я лише можу відповісти актуально на це питання. Ми вчора збиралися з командою і вже хотіли йти додому, десь була близько 9-ї вечора. І ми так щось не дуже багато написали, все, я кажу, Дана, може, давай залишимося ще. І ми посиділи до 11-ї, прописали цілий вихід. Просто треба час і натхнення. Тобто, якщо є... Нам для гумору потрібно тільки разом зібратися. Воно все л'ється, якщо ми разом. Да. Ну, правда, воно з життя. І коли, до речі, коли ми вже стільки часу працюємо, і коли мозок налаштований на цю хвилю такого гумору, так, тобто, коли ми тої гри приїхали за 4 дні, і ми просто збиралися так за столом, і давайте думаємо, давайте пишемо, нав'язуємо, накручуємо різні ситуації, придумуємо моменти, то тепер воно вже, відповідно, трошки легше думається, і ти думаєш, о, клас, в мене виходить. Це досвід, тому що раніше ми грає роль. Ми думали, та ніколи в нас не вийде це написати, ми не знаємо, як це покрутити. З чого брати? Взагалі, як жарт. Ну, такі були питання, от просто як на бездоріжжі. А зараз вже більш такий професійний підхід, адже все-таки з нами працюють люди, котрі в цій сфері працюють крутяться. Не один рік, крутяться. І це нам дає дуже багато таких важливих факторів для того, аби ми працювали ще краще і самі могли вдосконалюватись в цій роботі. Я як людина, яка дуже давно грала в КВК, не тільки на студентському рівні, знаю, що іноді ми писали жарти і їх одразу відкидували, бо вони нам десь не підходили. Чи є у вас такі жарти, які у вас десь лежали дуже довго і через певний час вони знайшли своє втілення в життя? Чи взагалі у вас є, можливо, якісь такі певні зошити, де ви все записуєте? Заначки там, прокидаєтесь, такі певні. Да, вночі записали і лягли далі. Є. Блокноти ці списані. От що там щось треба прочитати, то треба скласти так, потім перевернути. А тут ще стрілочка, стрілка любить написати. Бо тут постійно якась ідея, хоп, листок, ручка записала. Або приходимо на редактуру, редакторка це щось добити і просто кидають собі свої варіанти. Ми швидко нотується, сіде, приходимо додому, шукаємо. Де ми то записали? Зараз знайдемо, все нормально. Тобто такий активний хаос. Але творчий. Він нас якось організовує. І, звичайно, є жарти, які не пропускають, і є, які кажуть, о, це круто, це класно, тільки це треба допрацювати, а там перекласти. Так. Але все це в нас виховує ще більше такої жаги до тієї омрійної перемоги. Тому що не все так легко дається, це така, ну, в принципі, це життя, довга праця. І, звичайно, з першого разу прийдеш і не здай, дівчата, у вас вихід готовий.
не було ще такого. Ми приходимо, є ідея. Це робота наших редакторів. І ми їм за це точно скажемо дякую, вже казали дякую. Тому що їхні оці дівчата допрацюйте, виховують у нас те, що є на даний момент. Що ми можемо сісти і допрацювати. Тобто редактори – це ті люди, котрі є такими ідейниками, які створюють такий ваш контент. Так, власне, направляють в правильне русло. Так. Так, ті, які перед тим, ніж випустити нас на сцену, вони мають переглянути матеріали, аби там не було жартів на такі-то різні теми і так далі. Тобто редактують. Чи залучаєте ви людей ззовні до написання власних жартів? Можливо, у вас є ще якісь друзі, яких ви долучаєте? Чи ви це робите лишень командою? Ні, зазвичай хтось допомагає, якщо нам потрібна якась порада. Тут саме з Чернівецькі, коли ми грали в КВН, нас залишилися друзі такі, як Женя Кубік, які ми можемо зателефонувати, там, і вони нам підкажуть. Також це можуть бути редактори Чернівецького, Буковинського клубу КВН. Як ви оцінюєте власні шанси в Тернопільській лізі? Скільки команд залишилось і ваші шанси? Шість команд залишилось. Минулого разу ми попрощались з двома. І якщо так брати за цією стратегією, то, напевно, гра, яка нас очікує 31 жовтня, це вже буде півфінал, де будуть грати шість команд. Знову ж таки, мають піти, напевно, ще дві, тому що у фіналі залишиться чотири, і далі буде запекла боротьба за перемогу. Але ось цей, ви запитали, як оцінюємо шанси на перемогу, знаєте, до півфіналу нам було це смішно. Не скажу, що несерйозно ми сприймали, але це не було так відповідально, як вже на цьому етапі. Тобто півфінал, нас вже знає глядач, і коли ми виходимо на сцену, від нас вже очікує чогось. Так. Тому цього разу ми взагалі не маємо права підвести ні себе, ні глядача, ні наших редакторів. Я думаю, у нас все вийде. З кожною грою більше внутрішньої мотивації. Будемо за вас тримати кулички. Дякуємо. А от викладачі легко вас відпускають у такі поїздки? Пробачають ті пропуски? Чи спірне питання? Відпускали. Принаймні, коли ми навчалися ще в коледжі разом. Нас завжди підтримували, відпускали. Коли ми всі тримали, в одній групі навчалися, всі були студентками стаціонару, то з цим, дякувати Богу, проблем не було, завжди йшли на зустріч. А зараз відпрошується спорід на хресті мої. Цікавий факт, що майже ніхто не пішов працювати по професії. Гаразд. На сьогоднішній день виграти Тернопільську лігу сміху must have, так? Далі. Що плануєте після цього робити? Заглядали так далеко? Вже, правда, треба планувати заздалегідь, і я вже десь собі тут маю в голові таку ідею, і вже налаштовую заздалегідь. Цього разу вже. Думаю, треба раніше сказати дівчатам. Обов'язково це Одеський фестиваль Ліги сміху, який відбувається в лютому, де саме і перед Зеленським, перед зірковим вкладом журі обираються команди, які прийдуть в ефір. Тобто у вас вже буде йти підготовка на лютий? Так. І дякуючи цим всім іграм, які ми вже пройшли, у нас вже є така певна база сталого, такого цілого матеріалу, який ми можемо десь використати. Точно. Хоча б на якийсь перший період часу. Тому що розуміємо, що кожен етап Ліги сміху Тернопіль, якщо ми зазіхаємо вже на Одесу, а там 1+1, то це повинен бути, звичайно, рівень. І ми до цього рівня будемо прагнути. Дівчата, ми вам вельми вдячні за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, запалили наш настрій, запалили нашу студію. Бажаємо вам тільки перемоги, натхнення і творчого неспокою. І поспілкуємося в студії після перемоги. Спочатку після перемоги в Тернополі, а далі в Одесі. Дякую.